Тернопільські волонтери розробили станок під крупнокаліберний кулемет. Винахід дає змогу кулеметові легко рухатися у будь-якому напрямку. І вже на перших випробуваннях з'ясувалося, що віддача при пострілі вдвічі менша, ніж як з автомата Калашнікова. Чергова розробка тернопільського складу АТО – станок до крупнокаліберних кулеметів. У таких станках є потреба у Збройних сил України. Якщо ви можете уявити, 33 кілограми важить кулемет, на відстані 3,5 кілометри він пробиває бронетранспортер, а поставити його немає на що. Тобто там стоїть специфічна пружина, специфічний механізм. Їх, на жаль, в нас немає. Ну, є, але в недостатній кількості. Волонтери нашого складу задалися ціллю, ми 2 місяці працювали і вийшли на результат. Кілька днів тому тернопільські волонтери повернулися з полігону, де станок до кулемета пройшов успішні випробування. Кулемет, незважаючи на вагу у 33 кілограми, легко рухався у будь-якому напрямку. При випробуваннях віддача від пострілу була вдвічі менша, ніж як з автомата Калашнікова. Тернопільські кулібини продовжують дивувати своїми розробками. Один з механізмів, скажімо, складається з звичайної пружини від УАЗіка. Але враховуючи те, що виходимо з того, що ми не є багаті, тобто виходили з тих матеріалів, які є, кажу, під ногами, зробили цю установку. Державі її приблизно продають за 12,5 тисяч гривень, ми її виготовили. Тобто це тільки собівартість металу і електрики – 2 тисячі гривень. Збройним силам України віддаватимуть безкоштовно, але потрібно метал, з якого робили б цей станок. Це може бути будь-який метал. Скажу чому. Тому що є домовленість з вторметами, що нам наш метал будуть давати в обмін один до одного. Можливо, в когось є метал 3 см товщиною, це плита, 1,6, тобто 16 мм плита, і кругляк 42 мм. Тобто це ці речі, на яке припадає найбільше навантаження при зворотній віддачі механізму. Також може в когось є пружини від газорозподільчого механізму, від звичайного УАЗіка або від Волги. Це також потрібно в великій кількості. Зараз вони хочуть налагодити серійне виробництво таких станків. Також волонтери обіцяють людям, які принесли відповідну кількість металу, виготовлений станок направити у частину, де служать родичі. А під порядковим номером є можливість надрукувати ім'я благодійника. Цей станок тернопільських волонтерів увійшов до 3-го десятка їхніх розробок. Більше сотні стоїть готових уже буржуйок. І заготовлено матеріали ще під чималу кількість. Також продовжують виготовляти устілки. Мішковина, яку тернополяни принесли ще взимку, зараз у Русі. З неї шиють маскувальні костюми. Є нестача робочих рук. Тому раду запрошую долучитися до праці.